Вітаю, ви дивитесь денний випуск новин на 12-му каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Традиційно про головне на передовій та події Волині. Дивіться далі. Повернувся за кордону, щоб вигнати загарбників, і загинув. Попрощалися з Юрієм Юхимюком. До Луцька на інвалідному візку. Історія особливого переселенця. Хотіла заміж. 63-річна волинянка віддала Шахраєві понад 700 тисяч гривень. День 22 травня розпочався із несподіваних та приємних новин з Росії. У Москві раптово загорівся військомат, от у Білгородській області з самого ранку повідомляють про обстріл багатьох населених пунктів. Також стало відомо про знищення одного прикордонного пункту в області. Росзмі пишуть, що невідомі сили нібито накривають артилерією конкретні точки і вже охрестили ці події контрнаступом на Білгород. Напередодні ж добровольці Легіону «Свобода Росії» записали відео на фоні російських населених пунктів. Ну що ж, РДК знову на родині. Ми вдома. Время боротьби за свободу Росії настало. «Свобода Росії» – це російський легіон ЗСУ, який сформувався у березні минулого року. Він входить до Інтернаціонального легіону ТРО України та складається з російських добровольців. Диктатурі Кремля прийшло час положити кінець. Спасибо всем тем, кто поддерживает нас, кто отправляет нам донаты и курит там, где надо. Ваша поддержка – это то, что каждый день напоминает нам о нашей финальной цели на Красной площади. Будьте смелыми и не бойтесь, потому что мы возвращаемся домой. Тож у білгородських пабліках сіється паніка та заклики про евакуацію з прикордонних сіл. Тим часом губернатор області Гладков заявив, що усе це – інформаційна атака. Офіційних коментарів від України не було. Росія ж продовжує бити по території України ракетами. Уночі масованого удару зазнала Дніпропетровщина. Над областю збили 4 крилаті ракети та 15 безпілотників. Пошкоджені будівлі рятувальників, 20 одиниць спецтехніки, одне з підприємств та приватні будинки. Постраждало 8 людей, 2 жінок у лікарні. Київ уночі атакували безпілотники. Наша ППО знищила усі випущені шахеди. На щастя, у столиці обійшлося без жертв. Ну а на Херсонщині наші захисники знищили російський винищувач Су-35. Крім того, на металобрухт перетворилися ще 2 ворожі танки, 9 бойових броньованих машин, 20 артсистем і не тільки. Також ЗСУ вчора ліквідували 720 окупантів. Ну і найбільші втрати вороги несуть у Бахмуті. Нині там складна ситуація і тривають важкі бої. За інформацією ЗСУ, просуваючись флангами, наші захисники наближаються до взяття Бахмута у тактичне оточення. Повернувся з-за кордону, щоб вигнати загарбників з рідної землі, але, на жаль, загинув. Волинянин Юрій Яхимюк – приклад мужності та великої любові до України, за яку він віддав своє життя. Попрощатися з героєм та віддати шану прийшли сотні людей. Жив та працював у Німеччині, але з початком повномасштабного вторгнення повернувся на рідну Волинь. У боротьбі за свободу України загинув Юрій Юхимюк з села Гірка Полонка. З полеглим захисником прощалися у неділю 21 травня. Про нього завжди залишиться світла, гарна пам'ять. І пам'яті цієї не буде кінця. Це людина двоє генерацій, це людина цвіт української нації. Юрію Юхимюку було лише 25 років. У чоловіка залишилися батьки, рідна сестра і кохана дівчина. Попрощатися з героєм прийшли родичі, друзі, побратими та односельчани. Мені здавалося, що я звикший до, що мене не задіває зазвичай смерті. Юхим, я завжди дивувався, як в ньому суміщаються такі риси характеру, поведінці, усьому. Юрій не мав армійського та бойового досвіду, але прагнув захищати рідну землю від окупантів у зоні бойових дій. У серпні йому вдалося потрапити на фронт. Він був навідником гармати батальйону «Вовки Давінчі». Побратими кажуть, що із смертю Юхима, саме так його називали у війську, їхній підрозділ поніс непоправні втрати. Дуже довго навчався і вже зовсім пізніше став одним з наймайстерніших навідників артилерії, що, власне, дуже дивувало, адже людина без військового, без військової освіти, але дуже швидко опанувала фах. Це була його риса, він завжди робив
ті справи, за які брався на совість, і у роботі, і у навчанні. І, власне кажучи, на війні це сталося також. Він опанував свій фах досконало. На жаль, життя справжнього патріота України обірвалося 17 травня під час бойових дій у місті Часів Яр на Донеччині. Поховали захисника на місцевому цвинтарі у рідному селі. Ми висловлюємо щирі співчуття родині, близьким та побратимам героя. Марія Вавренюк, Тарас Гендес, 12-й канал. Волиняни продовжують нищити ворожу бронетехніку. Бійці Волинської бригади тероборони спільно з підрозділами зведеного батальйону Нацполіції «Захід» знищили на сході України ворожу БМД. Аеророзвідники вистежили бойову машину десанту та передали координати орківської бронетехніки артилеристам. Точний удар і у ворога мінус одна БМД. Мільйони українців усе ще змушені покидати свої домівки через збройну агресію Росії. Після початку повномасштабного вторгнення до більш безпечних регіонів України та за кордон виїжджали не тільки жінки з дітьми, а й люди з інвалідністю. Герой нашого наступного сюжету – Богдан Лісойван, з 13 років в інвалідному візку. Непроста дорога з Харкова до Німеччини, повернення в Україну з особистих причин, поповнення в сім'ї – все це у його історії, яку він розповів в нашій знімальній групі. Цей чоловік на інвалідному візку нещодавно переїхав до Луцька з Харкова. Мене звуть Богдан. Мене взагалі не робоча група, мене перша група інвалідності. Богдан та його дружина Маргарита виїхали з Харкова після початку повномасштабного вторгнення, адже життя в колись квітучому місті стало неможливим. Як почало бомбити, я оглох, оглох, коротше, і біля мене отак, там метрів там два, починає рушитись будинок, потрошки. Я, коротше, вже попрощався тупо зі своєю сім'єю. Мирне життя перетворилось на руїни. У нас розбили будинок жінки, розбили, школу дитячу розбили. Потім бабусин будинок тріснув пополам, вона там живе. Однак одразу виїхати до безпечного місця Богдан не міг. Спочатку шлях пролягав на тимчасово окуповану територію, адже в небезпеці залишалась його донька Арина. Ми виїхали з Харкова і поїхали тупо по трупам. Там трупів так валялись, гражданські, русські, тому що там була колона і йшла на Харків. Донька подружжя знаходилась у бабусі в Харківській області, селище Старий Салтів-Вовчанськ, яке майже одразу опинилось у тимчасовій окупації. Богдан розповідає, як їхали за Ариною небезпечними шляхами по розбитому мосту. Там він був розбитий, розбитий був там на трошечки. Там легковушка, вона може проїхати там. Звісно, воно страшно, тому що воно може обрушитись, ця конструкція. Попри страх, дитину треба було врятувати, вивезти з тимчасово окупованої території. Я люблю свою дитину, я за нею піду під пулі, я її заберу звідки там не було б. І поїхали, ми її забрали. Родина не одразу оселилася у Луцьку. Спочатку виїхали до Німеччини, де Маргарита завагітніла. Але народжувати подружжя твердо вирішило в Україні. Поїхали в нікуди, просто в нікуди. Лиш би в Україну. В Україні в Богдана народився син Єлисей. Хлопчику скоро виповниться 5 місяців. З квітня цього року подружжя Богдана і Маргарити разом з дітьми знайшли прихисток у Луцьку. Арина готується піти в місцеву школу, займається танцями в Луцькій танцювальній студії. Вона зараз довчиться онлайн в другій школі і потім вона піде тут в школу. У Харкові Богдан створив громадську організацію, займався благодійністю, допомагав пенсіонерам та вихованцям спеціалізованого будинку дитини «Зелений гай». Я відкрив общественну організацію свою ГОСК «Залізний мускул». У Луцьку чоловік ще мало де бував, але вже помітив, тут живуть гарні люди. Добрі, відзивчиві люди, понімаючі, дуже гарні. Якщо б в мене була людина, яка б мене возила, я б спробував, я б все обкатав би. Коли я заїду прямо, а там тупик, там двері, я не зможу нікуди попасти. Чоловік намагається вести активне життя, незважаючи на невиліковну хворобу. Вона не лікується,
нижній виражений спастичний парапарез. Ну, коротше, в мене одна тільки ліва рука нормальна, все остальне спастичне, воно все викручує. Богдан мріє отримати водійське посвідчення і водити авто за допомогою ручного керування. А ще активно цікавиться питанням встановлення зручних пандусів, які б дозволили створити максимально безбар'єрний простір для всіх жителів Луцька. Я хотів тут в Луцьку на права здати, а кажуть, що тут нема такої школи. Тут я би трошки благоустроїв пересування на візочках. Ну, тому що з пандусами заїзди. Якщо зробити оці рейки трошечки вужче сюди і ширше туди, то люба коляска заїде. Богдан запевняє, це не лише його особиста незручність, адже візочками користуються не тільки інваліди. В його найближчих планах – розробити проєкт нового зручного пандуса для під'їзду будинку, де він мешкає. Не впорався з керуванням та зніс огорожу. Автопригода трапилася у неділю на проспекті Соборності у Луцьку. 22-річний водій позашляховика БМВ не впорався з кермуванням та влетів в огорожу. На водія склали 3 протоколи за порушення ПДР, пошкодження дорожнього огородження і відсутність поліса страхування. На Волині 63-річна жінка віддала понад 700 тисяч гривень шахраєві. Зловмисник, з яким вона познайомилася у соцмережі, назвався у переписці громадянином Сінгапуру. Писав, що перебуває у скрутному становищі, але дуже хотів би приїхати та побачити її. Мовляв, жінка йому сподобалася і він навіть планує з нею одружитися. Гроші просив начебто для оформлення документів. Жінка надсилала їх протягом місяця і врешті, запідозривши обман, написала заяву в поліцію. Слідчі викрили кримінальне провадження. Майже 2500 велосипедистів доєдналися у неділю до всеукраїнської акції «Велодень-2023» у Луцьку. Зареєструвалися на велозабіг трохи більше тисячі людей, утім прийшло значно більше. За підрахунками організаторів – близько 2500. Ну а більше дивіться у сюжеті. Ну, йолки-палки, як я не міг не брати, скажіть, будь ласка, якщо я сюди приїхав, а? Участь у велодню в неділю 21 травня не брав хіба лінивий. О! Ми з внучкою відпочиваємо. Вранці парковку поруч ТРЦ «Портсіті» зайняли майже 2500 велосипедів. Саме стільки учасників зібрала всеукраїнська акція «Велодень-2023» у Луцьку. Це традиційний щорічний захід. От він в Луцьку почав проводитись з 2007 року. От ми його проводимо кожен рік. Значить, захід вперше є благодійним, до цього він просто проходив для популяризації велосипедної теми, велосипедного руху. Цьогоріч ще й для збору коштів на допомогу дітям з цукровим діабетом. Охочих організовано покататися на велосипедах виявилося значно більше, ніж зареєструвалось, розповіли нам організатори. Офіційних запитів було трохи більше тисячі, а от приїхало на стартову локацію майже 2500 людей. Володимир із велосипедом на «ти», він ветеран велоспорту Волині. Я зараз здираю по здоров'ю. Наприклад, 20, 30, 50 кілометрів. І для здоров'я. Катаюсь для здоров'я. Велосипедів чоловік має декілька, а цей, каже, для нього особливий. У мене велосипед німецького виробництва, Кетлер фірма. Старенький, звісно, другого покоління. І я на ньому катаюсь на здоров'я. Люди приїхали парами, сім'ями, тут і діти, і молоді, пенсіонери. Людей поруч в Портсіті було не злічити. Вперше і точно не востаннє бере участь у всеукраїнській акції двохрічний Нестор. Хоча, каже тато, веложиття в малюка активне. Ми більше самі подорожуємо, і в нас є громадська організація «Біла ворона», яка організовує невеликі такі велопоходи, як правило, одноденні, часом, ну, рідше, кількадень. На велосипеди сім'я завжди сідає разом. Мій син, донька, дружина. Ще троє дітей не змогли долучитися сьогодні. А у цій сім'ї їхати вирішили без мами. А якби прийшли усі діти, то певно б і без тата. Це взагалі велосипед сина. Так як син зараз на навчанні, то я заміняю.
Якщо чесно, вже на велосипед не сідав добрих зо два, зо три роки. Давно не сідала на ровер і молодша Катя. Ну, мені недавно тато його привіз з гаража. Це у моєї сестри. Вона просто, ну, вона вже виросла і її новий купили. На такому велосипедному заході сімейство вперше. Прийшли, кажуть старші, бо діти захотіли. Мені коли сказали, я була дуже рада, мені дуже сюди хотілося. У цій сім'ї педалі теж готові крутити не усі. Дівчата прийшли на захід як група підтримки. Бо тато мого велосипеда забрав. Хотілося? Ну так. А тобі подобається їздити? Так, я ще швидко їжджу. На велосипедах у цій сім'ї частіше їздять діти. Хто не має часу, то може дійсно натхнення немає, більше надається перевага автомобілю. А в переліку транспортних засобів Луцького міського голови є декілька велосипедів. Певнить, крутити педалі любить з дитинства. Як тільки настає потепління, є можливість кататися на велосипеді. От завжди тренуюсь, завжди намагаюся підтримати форму. З дитинства подобається на велосипеді кататися. У мене є такий шосейний велосипед вже дуже давно, 10 років, і є гірський велосипед. То можна і по шосе їздити, можна по лісі, по природі їздити. Луцьк, каже Ігор Поліщук, щороку стає більш пристосованішим та зручнішим для велосипедистів. Постійно передбачаємо велодоріжки. На проспекті Соборності не так давно була передбачена реконструкція проспект Молоді. Зараз реконструюється проспект Волі. На проспекті Волі ми поступили взагалі, так скажемо, по-новому, відділили велодоріжку зеленою зоною від тротуару. Та по велодоріжках ніхто не їхатиме. Проїжджі частини сьогодні на 2 години відкриті лише для водіїв двоколісних. З 10:30 патрульні перекрили рух транспорту на вулицях і проспектах тролейбусного маршруту номер 15. Увесь цей час господарями доріг були лише учасники заходу. Продовж усього маршруту велосипедистів супроводжувала патрульна поліція. Задля безпеки руху на обгін із роверистів ніхто не йшов. 2,5 тисячі людей їхали натовпом. До фінішу ніхто не спішив, бо найшвидших учасників заходу не визначали. Велодень не про перегони. Хоча призи організатори таки передбачили, запланували розіграти новенький велосипед. Надто втомлених на фініші не було. Ба більше, деякі велосипедисти очікували втомитися більше. Ні, не складно. Ви часто їздите на велосипедах? Ні, на жаль, ні. Більше на авто. Але коли велодень в Луцьку, постійно беремо участь. Ну, як на мене, могли б швидкість більшу трошки зробити, щоб толпа менша була. І кожен, як би сказати, хто може 30 вижити, то вижме 30, а хто розділились по командах би люди. А так трохи незручно було їхати. Рухатися в колонії – це завжди якісь складності, тому що, ну, по-перше, треба нікому не нашкодити, треба тримати дистанцію і не вириватися вперед, тому що перед тобою люди. І давити людей – це за якось зовсім не те саме, непристойно, скажімо так. То, що я їхав сюди, це трошечки відрізняється від того, як я їжджу на роботу. Складно сьогодні було хіба дітям. Сьогодні важко було чи ні? Таке. Щоб трохи покаталась чи вже втомилась? Ну, покаталась. Складненько. На горки було. Ага, на горку підійматися. Так. Але щоб трохи поїздила чи вже втомилась? Трошки. Все добре. Ви постраждали. Слава Україні! Дай Боже всім здоров'я! Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал. На цьому все. Залишайтеся з нами та, як завжди, отримайте актуальну та перевірену інформацію. Бережіть себе та допомагайте нашим Збройним силам. Разом переможемо!